Коли неможливе, можливе. Після поранень на фронті героям нашого наступного сюжету не давали жодних шансів на самостійне життя. Але бійці не здалися і пішли наперекір долі. Історія, за якими стоїть не диво, а важка праця поранених бійців і команди медиків одного реабілітаційного центру, розкаже кореспондентка ТСН Валентина Доброта. Шестирічний Гліб довго готується до удару по м'ячу. Ну, це вже я не міг взяти. Це вже далеко. Футбол він грає з татом. На кріслі колісному той поки може бути лише воротарем. Давай, пас. Замкомбат Павло Познанський. У квітні 22-го року його 36-та бригада морської піхоти намагалася прорватися з Маріуполя, який нещадно бомбила російська армія у напрямку Запоріжжя. Павло потрапив у полон із 5 кульовими пораненнями, які зачепили спинний мозок. Я не міг нічого робити, ноги взагалі були ноль. Там, я навіть перевернутися не міг на бок. В мене почались проліжні великі. От. І тому для них смислом їх там мене там тримати, грубо кажучи. Паралізований за кілька місяців полону, він схуд на 35 кілограмів. Його швидко обміняли, бо, як каже сам Павло, ніхто не вірив, що виживе. Коли я перший раз його побачила, це був такий біль, але про те, що він здасться і про те, що він ніколи не буде ходити, я так ніколи не думала. Він сильний і він справиться, але для цього потрібен час. Він сподівався, що за півроку знову повернеться до ЗСУ, але відновлення почалося запізно. І те, що наразі може пересуватися на кріслі колісному, це вже досягнення. Але на цьому Павло не збирається зупинятися. Адський труд. Реабілітація. Одне діло, коли ти, наприклад, ходиш, да, і займаєшся реабілітацією. Друге діло, коли ти, да, їздиш в кріслі колісному. На цьому тренажері він намагається відновити м'язи в поперекові, саме там, куди отримав поранення. А якщо людина не ходить, да, то це все лягає на рідних і близьких. Да. Філософія є, у нас трошки вона є в Україні. Така, що якби травми спинного мозку не лікуються і не відновлюються. І що потрібно сісти далі собі в крісло і сидіти. З героями цього сюжету ми познайомилися в одному з реабілітаційних центрів. Їх поєднує одне. Попри складні поранення та невтішні прогнози, вони власним прикладом доводять те, що усі називають дивом одужання, насправді кропітка, довготривала робота на межі людських можливостей. Коли треба не лише заново вчитися сідати і ходити, а заново вчитися говорити. Давай разом. І вчитися читати. Юрчика, давай будемо з тобою далі продовжувати. Тут одною просто силовою фізкультурою, чи вправами фізичними, чи заняттями з фізичної реабілітації питання не вирішите. Тут потрібні технології, тут потрібен досвід, тут потрібна експертиза, тут потрібно комбінувати щодня реабілітаційний маршрут пацієнта таким чином і план його індивідуальний, щоб він йшов, ну, скажімо, як з'єднувальний елемент всіх абсолютно дій, які пацієнт отримує протягом дня. Так, для колишнього марафонця Владислава Курицька тепер кожен крок – марафон. Щоб це було правильно, щоб ставити як потрібно, це про це треба думати постійно. Так, от так, раз, два, три. Просто от нема такого, що я йду, думаю про щось і йду при цьому правильно. А ще рік тому через поранення у шийний відділ спинного мозку він міг рухати лише головою. На реабілітацію його привезли лежачого і нерухомого. Ну, я себе представляв там родину, отак теж там дружина, дитина, і оце все возня зі мною в такому стані. На третій місяць комплексної реабілітації він вже сидів у кріслі колісному. Тобто я пам'ятаю, коли у мене там через, мабуть, тижня 2-3 начали так трошки шевелиться пальці на руці, котра вообще просто висіла. Мені її потрібно було там отак другою рукою, щоб щось там зробити, до чогось достати. До війська він пішов добровольцем у березні 22-го року. Поранення отримав під Бахмутом. Каже, під час реабілітації його спортивне минуле було помічним, але все ж таки не головним. Спочатку під час занять він втрачав свідомість, а коли побачив результат, намагався робити більше, аніж потрібно. Спочатку вставав і там по скільки-то секунд просто стояв от сам під стінкою. І потім потихеньку от пробував вже з кимось там ходити, щоб мене підтримували.
Це теж було дуже-дуже довго. На сьомому місці реабілітації Влад Курисько почав самостійно ходити. Я впевнений, що свою мотивацію ти должен сам якось до конкретного випадку, до мого случаю, ти або віриш, що таке може бути, ну або тоді, ну, взагалі навіщо ти там тут дивишся там такі, допустим, історії. Тепер, коли вдома вимикають світло, на свій 15-й поверх він без проблем піднімається пішки. Я 200 поверхів ходив, то не, я так розумію, що не кожен цивільний зможе, ну не то, що там це фізично важко, просто не кожен захоче це робити. У мене просто випадок, що хочеш, не хочеш робити, треба. А от Павло Познацький своє життя підлаштовує і під графік відключення електроенергії. От елемент доступності і безбар'єрності. Це добре, що я так все вмію, а так вже багато хто не може так, але трошки долаємо. Свої кілька несамостійних кроків він зробив вже у березні цього року. І візок залишиться у минулому. Ще місяць-два і лікарі вірять, Павло зможе ходити самостійно. Щоправда, з ортезом. Це спецпристосування при порушеннях опорно-рухового апарату. А вже восени може здійснитися і його мрія. Коли гратимуть з Глібом у футбол, матиме змогу не лише стояти на воротах, а й забивати і давати паси. О, хороший! Валентина Добрута, Михайло Путята, Тимофій Кощій, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.